Останній спочинок в Івано-Франківську перепоховали рештки 134 осіб, закатованих НКВД-стами. На кістки натрапили випадково ще у минулому році під час проведення земляних робіт поблизу міського озера. Тіла були скидані у неглибокі траншеї. Тепер їх провели в останню дорогу згідно християнського обряду. Скорботні дзвони, як данина пам'яті загиблим, впродовж 10 хвилин одночасно лунали у всіх храмах Прикарпаття. На перепоховання з'їхалися небайдужі люди з різних куточків області. Серед них і Мирослава Онуцька. Каже, у 40-х роках минулого століття, так само, як і цих невинних жертв, НКВД-сти вбили її батька. Лише за те, що мав громадянську позицію. Він просто був звичайний, як кажуть, сільський житель, але свідомий українець, розумієте? Він читав літературу заборонену. Мені було 4,5 роки березневої ночі. Вдерлися в хату, забрали те все. Серед 134 осіб – чоловіки, жінки та двоє дітей. Гинули люди страшною смертю. Свідчення цьому – численні сліди тортури, які експерти виявили на кістках. Є дуже багато переломів черепа, коли били людину чи якимись тяжкими предметами. Щодо вогнепальних, скажу таку річ, що більше є вихідних вогнепальних пошкоджень. Це говорить, що НКВДшний кат стріляв чи в підборіддя, чи в відкритий рот своєї жертви. На похороні люди не можуть стримати сліз. Кажуть, репресії торкнулися майже кожної прикарпатської родини. Тоді в той час майже з кожної хати були такі люди, що як не погибли в тюрмі, то ой, в мене слів нема за це, бо хто, знаєте, молоді не пам'ятають, то це ще легше. Встановити імена жертв нині дуже складно, зізнаються історики. Поки що мають припущення лише щодо однієї особи. Це священник, отець Степан Цибух, родом з села Острів Галицького району. Ще під час ексгумації було помітно, що ця постать – це є священнослужитель. За тими особистими речами, які були при ньому, можна ідентифікувати цю особу. Перепоховали закатованих українців у меморіальному комплексі Дем'янів-Лаз, де у 1989 році вперше на Прикарпатті знайшли масові поховання жертв комуністичного терору. Історики кажуть, таких захоронень в області десятки, і їх ще потрібно відшукати. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.